Вітаю! Ви дивитесь «Чорне і біле» в ефірі «Західнет» і 24-го каналу. Життя кольорове, але правда не має відтінків. Мене звати Андрій Дрозд. Сьогодні коротко і відверто обговоримо найважливіші новини, теми і події четверга, 9 вересня у Львові. Польща відкрила кордони для вакцинованих українців. Туристів зі щепленнями від ковіду звільнили від карантину. Однак за рівнем вакцинації Україна залишається останньою серед європейських країн. Обговоримо, як спонукати наших громадян позбутися упереджень щодо щеплень від коронавірусу. 100 тисяч гривень із бюджету Львівщини спустили на депутатський похід на гору Пікуй у День Незалежності. Гроші пішли на застілля з музикою, на тематичні футболки. Дізнаємось, як патріоти з мандатами святкували за народні гроші. У 2,5 мільйони гривень із бюджету може обійтися львів'янам алея Вишиванка. Реалізувати курйозну ідею запропонували міські депутати від фракції Європейської солідарності. З'ясуємо реакцію львів'ян на цю затію. Польща дозволила в'їзд українців без 10-денного карантину, однак це стосується лише тих наших громадян, які мають щеплення від ковіду. Всім іншим доведеться все ж таки посидіти на ізоляції. Рішення про пом'якшення умов для вакцинованих українців прийняли у польському уряді вчора. Від перебування на карантині після перетину кордону звільнили вакцинованих від ковіду препаратами Pfizer, Moderna, AstraZeneca, Johnson & Johnson. Вакцинацію має підтверджувати також документ, перекладений англійською або польською мовами. Також безперешкодне перебування в Польщі дозволили перехворілим на COVID-19 за наявності документального підтвердження. А ще водіям пасажирського транспорту, студентам, які навчаються в Польщі, та особам із правом на постійне проживання і карткою резидента Євросоюзу. Можливо, саме можливість вільно подорожувати до ЄС переконає частину українців таки вакцинуватися, бо упередження щодо щеплень ми спостерігаємо серед дуже різних верств населення України. Навіть серед медиків Львова, які мали би показувати приклад іншим групам населення, вакцинувалося менше 70%. А загалом в Україні повністю вакцинованих менше 11% населення. І це останнє місце серед країн Європи. Необхідних заходів безпеки в транспорті та інших людних місцях ми теж вже мало дотримуємося. Тож не дивно, що за останню добу у Львові вдвічі збільшилась кількість нових випадків ковіду – від 157 до 318. У міському штабі із протидії коронавірусу сьогодні розповіли про приготування до початку нової хвилі епідемії. Вже звернулися по дозвіл до уряду відкривати ковідні відділення в інших міських лікарнях, окрім лікарні швидкої допомоги. Також розпочнуться перевірки маскового режиму у транспорті і за недотримання перевізників будуть штрафувати. У медзакладах готують кисневі станції і працюють над тим, щоб розгорнути 3000 ковідних ліжок, бо зараз їх удвічі менше. Ми звернулися до Міністерства охорони здоров'я щодо відкриття ковідних лікарень інших комунальних, окрім лікарень швидкої медичної допомоги. Там, де це було, це і 8, це і 5, це інший, і 3 також, і пологовий. Також ми сьогодні прийняли рішення щодо введення фактично готовності кисневих станцій, якщо буде зараз надходження великої кількості підтверджених хворих на ковід. А в селах і містечках біля Львова виявляються нові забудовні і земельні скандали. Тепер настала черга селища Рудне, що входить до Львівської ОТГ. Секретар Львівської міської ради, свободівець Маркіян Лопачак у соцмережах заявив, що в Рудному незаконно приватизували більше 4 гектарів землі. Там планували звести дитячий садочок, але збудували котеджі. Так буває. Цікаво, що у земельній афері звинувачують екс-депутата Львівської міськради теж від «Свободи» Олександра Клюса. Ще кілька років тому його підозрювали в незаконних махінаціях із ділянками. Зокрема, Клюс змінив цільове призначення ділянки площею 80 гектара із будівництва і обслуговування приватного дитсадка на будівництво житла. Далі ділянку поділили і продавали вже частинами під забудову, а тепер під загрозою забудови опинилася і прилегла територія в декілька гектарів. Щоб зупинити ці процеси, депутати Львівської міської ради на сесії 16 вересня винесуть ухвалу, якою планують зарезервувати ці землі загальною площею більше 4 гектарів під парк. В тому числі і ділянки екс-депутата Олександра Клюса. Також Львівська мерія готує звернення до поліції. Ми будемо ініціювати повернення цієї землі власність громади міста Львова, навіть якщо це коштуватиме бюджету там міському. Після чого буде розроблений проект класного громадського простору, там паркової зони, відпочинкових зон, рекреаційної зони.
Тому сподіваємося, що це буде такою перлиною для мешканців Рудного. А депутати Львівської обласної ради і кроку не можуть ступити, якщо на цей крок не виділено грошей із бюджету. Ну, якщо треба дружньою ватагою крокувати на найвищу гору Львівщини, то без кругленької суми точно не обійтися. До Дня Незалежності України кілька десятків місцевих депутатів на чолі з головою Львівської облради Іриною Гремак організовано рушили на гору Пікуй. Групові походи політиків у гори популярніше з часів президента Ющенка, але тепер на них вже виділяють бюджетні кошти. Журналісти видання «Наші гроші Львів» з'ясували, що депутатський похід на Пікуй обійшовся у 100 тисяч гривень із бюджету області. За ці гроші народні обранці одягнулися в однакові тематичні футболки, зняли свій подвиг на відео, а після спуску на грішну землю влаштували дозвілля із культурно-мистецькою програмою. Поїли, випили, заспівали патріотичних пісень, ну а за сцену і намети заплатить український народ. Ось таким і має бути справжнє свято. Наші депутати часто дивують нас фантастичними ідеями. Ось ще один приклад. Депутат фракції «Європейська солідарність» у Львівській міській раді Володимир Гой пропонує створити на вулиці Стрийській алею вишиванку. Хідник на цій вулиці справді потребує ремонту, але досі ніхто не здогадався викласти там кольорову бруківку із візерунками української вишиванки. Патріотична алея має з'явитися на відрізку від автовокзалу до перехрестя Стрийської і Наукової. Ілюстрації проекту опублікували в Фейсбуці. Місцеві політики почали навіть збирати підписи за втілення цієї ідеї, і тепер всім кажуть, що це мешканці просто самі не хочуть сірої плитки під ногами, а хочуть кольорову. А депутат Гой стверджує, що знайшов у бюджеті 2,5 мільйони гривень на алею вишиванку на її втілення. Ну, бо хто шукає, той знаходить. Депутат каже, що алея підкреслить патріотизм Львова і покаже, що тут теж люди живуть. Вишиванка – це патріотично, вишиванка – це стильно, і вишиванка одразу покаже будь-якому туристу, який приїжджає тут на Стрийський автовокзал, про те, що він в найпатріотичнішому місті Львові. Ми вирішили отак виявити свій патріотизм і показати, що у Львові теж живуть люди. Якщо ми будемо спиратись тільки на те, що там хтось буде робити щось негативне, типу, то можна у Львові нічого не робити. Той самий пам'ятник Моцарта теж стоїть на площі, де ходять і коти, і собаки, і пташки. Ну і справді, поки що виглядає, що у Львові мешкають пасиголовці, схожі на скульптуру Ксаверові Моцарту, а коли вже з'явиться алея вишиванка, всім стане зрозуміло, у цьому місті живуть такі люди, справжні патріоти своєї землі. Ну, а те, що собаки під час вигулу можуть справити нужду просто на алею вишиванку, то це природні процеси. Моцарт, он як позеленів після щоденних візитів місцевих собачників. А ще на вишиваній алеї можна проводити масові шлюбні церемонії. Буде в нас рушничок щастя довжиною 1,5 кілометра. Але львів'яни у соцмережах чомусь не оцінили ідею місцевого депутата. Ось що люди пишуть про алею вишиванку. Топтати національний орнамент – це окей, це нормально. Дуже патріотичне рішення, нічого не скажеш. Вибачте, колего, але злегка абсурдна ідея. Колір – це не завжди добре, а сірий – не завжди зле. Мислити категорію кольору через вишиванку – знецінювати її. Так любимо, що постелимо під ноги. Як мешканка Сихова, вважаю проект у такому вигляді недоцільним. Зрештою, яку ідею він несе? А як українка, вважаю, що топтатись по вишиванці – негідно. Не можна робити алею-вишиванку без скверу у вигляді шароварів. Ось такі новини в нас сьогодні. Ми побачимося вже завтра в цій студії. Ви дивилися «Чорний і білий» в ефірі «Західнет» і 24-го каналу. Мене звати Андрій Дрозда. Переходьте на світлий бік. Thank you.
Із початку кампанії вакцинації на Львівщині щепилось понад 600 тисяч людей. Це лише 17% населення. Щоби збільшити показник щеплених, сьогодні мешканців регіону імунізують майже 200 пунктах. Основна мета яка? Для того, щоб не було локдауну, як минулого року. Так, ми розуміємо, що якщо ми провакцинуємо населення, локдауну не буде. Найвища кількість провакцинованих, а якщо брати групу, так, це медики. 64% медиків Львівської області провакциновані. Якщо брати вчителів, ще друга група, на жаль, тільки 43% провакциновані. А це для нас зараз дуже важливо. Чому? Тому що ми хочемо, щоб діти ходили в школу і отримали нормальні знання, тому що це наше майбутнє. Діти ходять в школу, батьки спокійно ходять на роботу, розвиваємо економіку. До вакцинації долучається відповідальний бізнес. ФК «Рух» пропонує щепленим людям безкоштовно глянути матчі на арені Львів. До матчу «Зорею», який в нас в суботу, відповідно, кожна людина, яка отримавши інформацію про наш захід, спільний захід з Львівською обласною адміністрацією, виявлять ініціативу, виявлять бажання провакцинуватись, вони приходять в центр вакцинації, отримавши вакцину, вони їм запропонують там флаєр футбольного клубу «Рух», може обміняти цей флаєр і онлайн, і офлайн, тобто і безпосередньо в касах, і в клуб можуть звернутися. Зараз в області працює 26 центрів вакцинації. Лише впродовж минулих вихідних свої дози захисту від ковіду отримали 5 тисяч людей.